Пішли на розбірки до друга, а вбили його, 19-річного Володимира Вереша з села Горунда. Бійка між хлопцями з сусіднього села 10 січня цього року для студента юрфаку у ЖНУ стала фатальною. Людина посмішка. Людина сонечка, з якої посмішка з обличчя ніколи не сходила і дотепер не віриться, що відбувається така несправедливість. Він був добрим, доброзичливим, світлим чоловіком. І він завжди захищав своїх друзів, власне, так, як він робив це тоді, 10 січня. Він ніколи не відмовив у допомозі, завжди. Хто б його не попросив, і він завжди йшов на допомогу. Надзвичайно важко усвідомлювати те, що нашого друга, цієї світлої, приємної, завжди усміхненої людини зараз немає з нами. Це велика втрата, тому що він був хорошим другом, він був хорошим сином, хорошим братом. Я думаю, що у майбутньому так само міг би стати і став би хорошим чоловіком для когось, батьком, прикладом для своїх дітей. Убиті горем батьки Володимира мали надію на правосуддя, що винні у зухвалому вбивстві їх сина будуть покарані. Але пройшло вже 2 місяці, а учасники бійки, їх було більше десятка, досі на волі. Лише один з них під вартою. Слідство не ведеться, або якщо ведеться, то взагалі не на користь потерпілих, не опитані свідки, немає ніяких проведених експертиз. Немає ніякої, ніяких, не взяли їх ні під варту. Ймовірні вбивці ходять між нами, між людьми. І це все стосується не лише моєї сім'ї, а взагалі стосується цілого села і не одного. Тому що вони вже багато чого наробили біди, а наші правоохоронні органи взагалі не реагують належним чином. Родина Вереш має претензії до слідства. Підозру багато. Ми поміняли, у нас був один адвокат такий. Ми його поміняли, тому що він взагалі завалив справу, забрав у нас почти дорогоцінний час, почти 2 місяці забрав від нас, що обіцяли, що щось там вони роблять, там якісь справи ведуться, вони експертизи типу роблять, але нічого вони не зробили. Ми поміняли, взяли хорошого адвоката. Вважаю, що слідство ведеться не в інтересах потерпілої сторони, а десь в інтересах осіб, які скоїли даний злочин. Вони говорити по-народному, знайшли сапа відбувайло такого, який відбуває зараз тримання під вартою, один. Але там були хуліганські дії до кримінального провадження, мали би бути притягнуті і ті інші особи, які якимось дивним чином стали свідками даного кримінального провадження. Батьки написали заяву на ім'я очільника Мукачівського відділення поліції про хуліганські дії і притягнення до відповідальності усіх учасників бійки. Поліція Мукачівського районного відділення проводить досудове розслідування. Підозрюваного у нанесенні тілесних ушкоджень, які спричинили смерть потерпілому, вивчивши покази свідків, очевидців даної події, поліція затримала мешканця Мукачівського району 95-го року народження. Зараз підозрюваний заарештований, він перебуває під вартою. Окрім того, за даною подією поліцією відкрито кримінальні провадження за частиною 1 статті 121, тобто умисне тяжке тілесне ушкодження, та за частиною 1 статті 126 Кримінального кодексу України, це побої і мордування. Зараз також за фактом хуліганських дій поліцією ведеться розслідування. Поліція проводить слідчі дії, вивчає доказову базу. Коли буде зібрані всі дані, вони будуть передані в рамках досудового розслідування, вони будуть передані до суду, зокрема суд і визначить покарання підозрюваним. Також родина звернулася до обласної прокуратури зі скаргою про неефективність розслідування. У городі з проблемами прийняли в нас скаргу, тому що, навіть не знаю, як то об'яснити, розмовляли з нами як з ідіотами, як із злочинцями, не з постраждавшими, як з злочинцями розмовляли. Відверта зухвалість, знаєте, якби ми були якісь нічтожества, а вони там всі генерали і тому подобне, як передати,
ми себе чувствували там униженими. Я не можу то передати. Взагалі, вони не рахуються з простими людьми ніяк. Сім'я Вереш здаватися не збирається, поки Терези Феміди не схиляться на сторону справедливості. Будуть звертатися до інстанцій вищого рівня, до Уповноваженого з прав людини, до засобів масової інформації, аби справі надати розголосу.